Сесія обласної ради, питання газу та звернення. Суперечки та незгода знову не відбулась. Страшна дорога, відрізок, що загрожує безпеці. Штрафують чи ні? Питання машин на євро-номерах. Зимові гори, небезпека та краса. Синевир, перлина України, Закарпаття неймовірне. Також про порядок вакцинації. На що звертають увагу волонтери, про підсумки роботи народних депутатів за минулий рік та про інші події, про які говорили протягом тижня, що минає. Дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».